Всім привіт! Мене звуть Леся, я волонтер громадської організації НДЦ «Флагістон Тім», волонтерська мережа «Вежа». Сьогодні ми з вами на нашому складі, де разом з компанією ПСПМ, Polish Center, готуємо подарунки для людей з міста Херсона. Це така акція, яку наші партнери вирішили провести для того, щоб в лікарнях ті люди, які хворіють, отримали теж подаруночки, що вони не в змозі піти кудись і там взяти, то ми привеземо їм. І от ми збираємо зараз разом з дівчатами і хлопцями пакунки, подарунки і будемо прямувати скоро до Херсону. Дякую нашим друзям з Польщі за підтримку України!